Світлана Демко працювала на заводі протягом 38 років. У 2018-му жінку звільнили без виплати заробітної платні. Підприємство заборгувало Світлані близько 140 тисяч гривень. Я подала до суду у вересні. За 10 місяців в мене не було жодного засідання. Тобто чекали. Ось я особисто чекала 6 років. Сьогодні нам повідомили, що ми можемо прийти, принести підтвердження карток і що нам перерахують на них гроші. Таких, як Світлана Демко, кому мають виплатити борг близько 8 сотень. У середу, 17 липня, відбулась зустріч керівництва підприємства з президентом України Володимиром Зеленським. В четвер наступного дня було підписано доручення в триденний строк виплатити всі заборгованості колишнім та діючим працівникам заводу. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень, говорить Валерій Калашников, генеральний директор підприємства. Ця заборгованість прийшла до нас не єдиним платежем. Вчора зайшло 60 мільйонів. Ми вчора погасили заборгованість 7 працюючим. Сьогодні залишок суми. І ми зараз ось, якщо ви бачили людей на прохідні, це люди, які... Це звільнені люди. Дуже складно технічно. Хтось вже просто помер, хтось десь за кордоном працює, хтось незрозуміло де знаходиться. Загалом ми зараз цим займаємось. Виконавча служба долучилась, допомагає нам. Ми зараз формуємо цю базу. Люди приходять, нам приносять свої розрахунки. Рахункові рахунки, куди перераховувати ці гроші. Ми вже почали процес, і завтра, я думаю, ми його закінчимо. З листопада 2014 року колектив заводу написав більше 100 звернень до президента, уряду та місцевої влади з проханням виплатити борг. Ми тільки до Порошенка зверталися більше 8 разів. Ми тільки до Порошенка зверталися більше 8 разів, плюс Кабмін, плюс РНБО, плюс Верховна Рада, депутати Верховної Ради, Укроборонпром і таке інше. Но загалом до всіх. Було більше 100 звернень і результату не було. Можна по-різному говорити про Зеленського, а вже ж, але ніхто не пам'ятає, щоб так швидко люди отримали гроші. Це не просто чогось там просили, якоїсь мани небесної, а люди просили просто віддати своє, щоб вони могли не виживати, а жити. Сергій Бабаджан – один з тих, хто отримав виплату заборгованості по зарплаті. За період з листопада 2014 року і до червня 2019 йому заборгували 110 тисяч гривень разом зі щорічним відсотком компенсації. Люди дуже задоволені, у людей плани великі. У когось купа боргів, хтось вирішив поїхати, жіночки вирішили прикупити одяг. Ну, загалом, я в жіночому колективі, у мене дві жінки підлеглі. Ну, загалом, це свято, розумієте? Довгоочікуване. Хочу з'їздити в Ізраїль до товариша. Він давно запрошував, але я не міг цього собі дозволити. Допомогти дітям, телефон новий куплю. Ну, навіть не знаю, дружині щось новеньке з одягу. За словами генерального директора Валерія Калашнікова, до завтра, 23 липня, всі борги колишнім працівникам заводу мають бути виплачені у повному обсязі. Катерина Лисюк, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.